Слава Богу, брати і сестри! Христос народився! По правді, Різдво Христове – це є найбільше свято християнства. Тому що якщо б не було Різдва Христового, не було б Трійці, не було б Пасхи, не було б інших свят. І тому цей святковий день народження Ісуса Христа багато браття бажають для нас радості, миру, щастя, і це все правильно. Я хотів би сказати своє побажання в першу чергу для себе і для кожного із вас. Ісус Христос в 17 розділі Євангелія від Луки, третім віршом, перші слова: «Уважайте на себе». На російській мові написано: «Наблюдайте за собою». Браття, сестри, моє побажання сьогодні для кожного із нас, хто присутній на цьому місці. Наблюдайте за собою. Уважайте на себе. Уважайте на себе, щоб не втратити тої радості, яка є в нашому серці. Уважайте на себе, щоб не втратити миру, який дає Бог, народжений на цю землю. Уважайте на себе, щоб не втратити присутності Духа Святого у нашому житті. Уважайте на себе. Наблюдайте за собою. Це моє побажання для кожного із вас, хто присутній на цьому місці, і також для себе. Звичайно, в це свято ми говоримо тільки про Ісуса Христа, народженого Ісуса Христа. І я хотів би також дотримуватись цього регламенту і цієї теми, різдвяної теми. І хотів би з вами звернутися до Слова Божого. Перше місце я зачитаю Ісая, 9 розділ, дуже знайомі місця. Навіть сьогодні ми вже чули. 9 розділ, 5 вірш, вибачаюсь. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний Порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру». І наступне місце я хотів би разом з вами прочитати, перше послання до Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. «Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився? Бог в тілі з'явився. Той оправданий духом, анголом показаний, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся». Свою проповідь я назвав «Ім'я народженого Бог сильний». В ці дні ми згадуємо про Ісуса Христа як про немовля, яке було народжено в сім'ю. І апостол Павло, пишучи послання до Тимофія, каже, що нам відкрилася, безсумнівно, відкрилася нам таємниця. Таємниця благочестя. Хоча, звичайно, ця таємниця для людини є повністю невідкрита. Людина своїм розумом не може збагнути. З'явлення Сина Божого в тілі. Ісус Христос на цій землі об'єднав в собі два єства. Єство людське і єство Боже. І, звичайно, людина своїм розумом людським не може збагнути і до кінця зрозуміти втілення Сина Божого. Коли Ісус Христос жив на цій землі, багато людей Його бачили як пророка. Багато Його людей бачили як равина, вчителя того часу. Але ж мало, дуже і мало людей побачили в Ісусі Христі Сина Божого. Мало і дуже мало людей прийняли Ісуса Христа як Сина Божого.
Тільки учні, 12 учнів, які ходили з ним. Один із них визнав, що ти є Христос, Син Бога Живого. Один із них навіть після Воскресіння сумнівався, що Ісус Христос, в божественності Ісуса Христа. Навіть після Воскресіння. Цей чоловік пробув з ним 3,5 роки. Ходив бік в бік разом із Ісусом Христом. Бачив всі чудеса, бачив славу Господню, яка являлася. Бачив великі-великі чуда. Бачив, коли Ісус Христос йшов по воді. Бачив, коли люди отримали звільнення від демонської залежності. Бачив, коли прокажені очищалися. І цей чоловік, навіть після Воскресіння Ісуса Христа, каже, якщо я не повірю, то не побачу. Це був Хома. Я думаю, що ви всі здогадалися. Браття, сестри, і сьогодні люди, навіть інші релігії, вони визнають Ісуса Христа як великого пророка, вони визнають Ісуса Христа як історичну особистість, але мало людей, які і сьогодні визнають Ісуса Христа як Бога сильного. Для нас, християн, це відкрито Духом Святим через Слово Господнє. І ми вірою сприймаємо те, що Ісус Христос є Син Бога Живого, який втілився, який змалів, який прийняв тіло людини і прийшов на цю прискорбну землю. Для того, щоб ти і я сьогодні знаходилися на цьому місці. Для того, щоб ти і я мали надію на вічне життя. Бог сильний з'явився в тілі заради кожного із нас. Заради кожної людини, яка живе на планеті Земля. Ім'я народженого Бог сильний. Бог сильний втілився, щоб дарувати спасіння. Людина до приходу Ісуса Христа, кожна людина була приречена на загибель. Потрібна була досконала жертва перед Отцем Небесним, щоб задовільнити справедливість Божу, щоб дати грішній, падшій людині право на вічне життя. І цією досконалою жертвою стався народжений Бог сильний. Браття, сестри, Бог настільки полюбив своє твориво, що віддав однородженого сина. Віддав саме дорогоцінне, що у нього було, заради кожного із нас. І Бог полюбив нас не тоді, коли ми були праведними, але коли ми були грішними, падшими людьми. Велика милість Господня проявлена до кожного із нас. Народжений Ісус, народжений Спаситель, народжений Бог сильний, прийшов заради кожного із нас, щоби нам дати спасіння. На хресті Голгофі, здається, та подія, яка там сталася, вона здається парадоксом, коли ми говоримо за Ісуса Христа, як за Бога сильного. Здається, що там, на Голгофі, було все програно. Там, на Голгофі, було все закінчено. Але я знаю, що знало небо, що там на Голгофі була звершена перемога. Знав Отець Небесний, що його син виконав волю його і був йому послушний до смерти і смерти хресної. Знав Отець Небесний, що його син є жертвою умилостивлення за гріхи кожного із нас.
Можливо, ад думав, диявол думав, що все закінчено. Можливо, можливо. Але не так було насправді. Насправді на Голгофі була звершена перемога. Була звершена перемога, яку чекав Бог Отець Небесний через Сина свого Ісуса Христа. Хоча Ісус Христос на Голгофі скрикнув: Боже мій, для чого ти мене залишив?» Ісус Христос був залишений на Голгофі. Але Він, святий і праведний Бог, Син Божий, Він виконав волю Отця Небесного. І саме на Голгофі було доказано, що народжений в яслях в Вифлеємі – це був Бог сильний. Браті, сестри, завдяки тому, що був народжений Бог сильний, на землі заснувалася церква Його. І Ісус Христос, як відходив від цієї землі, Він сказав, що ворота пекельні ніколи не здолають церкви Господньої. Да, церква Господня проходить тяжкі, проходила і проходить сьогодні тяжкі часи. Ми з вами живемо в великому достатку. Я думаю, що ви сьогодні своїми сім'ями, родинами збиралися, і ви бачили, і переживали, і куштували цей достаток, який ми сьогодні маємо. Але є люди сьогодні, які є в тюрмах за ім'я Ісуса Христа. Є люди, які сьогодні в нужді. Є люди сьогодні, в цей день, вони переживають гоніння і переслідування за те, що вони признають і визнають народженого в яслях як Сина Божого, як свого особистого Спасителя. Браті, сестри, і ми в той час, коли ми переживаємо великі благословіння, великий мир, спокій в цій країні, в якій ми проживаємо, це величезне благословіння. Ми цього не заробили. Господь, Він є дуже милостивий до кожного із нас. Завдяки тому, що був народжений Бог сильний, є збудована церква. Завдяки тому, що був народжений Бог сильний, ти і я сьогодні знаходимося в домі Господньому. Завдяки тому, що був народжений Бог сильний, ми маємо надію на майбутнє. Ми знаємо, що коли наше життя на цій землі закінчиться, наше життя продовжиться на небесах, про які сказав Ісус Христос, що в домі Отця Моєго осель багато. А якби й не так, то я йду приготовити вам місце, щоб ви були там, де я. І це все завдяки тому, що був народжений Бог сильний на планеті Земля. Браті, сестри, я думаю, що кожен із нас розуміє те, що Бог сильний. Він сьогодні має справу кожним із нас. Він сьогодні є присутній Духом Святим на цьому місці. Він сьогодні говорить до кожного із нас в цьому зібранні. Можливо, да, браття, повторюється багато в цей день святкові, ці дні святкові. Але в кожному зібранні Бог сильний Духом Святим звертається до твого і до мого серця. І Він кожного із нас навчає, підбодряє, застерігає. Він кожного до нас, зокрема, звертається і має особистий і особливий підхід. І це завдяки тому,
що одного разу 2000 років назад на землю був народжений Бог сильний. Я хотів би, щоб ми у своєму житті, коли ми приходимо через різні труднощі переживання, коли ми навіть проходимо через радості, щастя, нам щастить у наших сім'ях, нам щастить у нашому житті. Я хотів би, щоб ми пам'ятали, що це все завдяки тому, що ми пізнали Бога сильного, який змалів заради нас, який залишив славу небес і прийшов для того, щоб кожен із нас, який прийняв його у своє серце як свого особистого Спасителя, щоб кожен із нас був вдячний йому. Ми не заробили нічим, не нашими добрими ділами, не нашою родословною, яка була б дуже велична. Браття, сестри, ми спасені милостю Господа Ісуса Христа. З нами присутній Дух Святий тільки заради того, що Син Божий Ісус Христос змалів. І я бажаю, щоб кожен із нас пам'ятали, щоб ми пам'ятали, ідучи через наше життя, за нами Бог сильний. Хай буде йому слава. Амінь.